Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги. Вітаю всіх шанувальників літературного мистецтва на черговій зустрічі в Домі книги. Разом з Новим роком розпочався і новий період літературно-мистецького та наукового життя, яке супроводжується вагомими ювілеями та подіями. Так, 17 січня минуло 80 років від дня народження нашого земляка, видатного українського астронома Івана Климишина, доктора фізико-математичних наук, професора Прикарпатського національного університету. Нині науковець є членом Міжнародного астрономічного союзу і дійсним членом наукового товариства імені Тараса Шевченка. А народився Іван Климишин у селі Кутис Калиновецького району. У доробку професора більше 50 монографій, навчальних видань, науково-популярних книг і понад 300 наукових статей. Ці видання присвячені історії астрономії, календарно-пасхальній та релігієзнавчій проблематиці, темам космічної газодинаміки. У честь Івана Климишина названа ще й мала планета, яка обертається навколо Сонця між Марсом і Юпітером. А от у нинішній програмі вас чекає зустріч з іншим нашим талановитим краянином, юним письменником Старобовлі Романом Чехарівським, новели котрого, як стверджують літературні критики, написані легким письменницьким стилем та живою мовою, і навіть мають присмак львівського шоколаду. Проте спершу традиційне знайомство з новинками видавництва «Навчальна книга Богдан». Ми добре знаємо, що першокласники та всі дошколярики люблять вивчати українську абетку. Відтепер опанувати українську абетку допоможе діткам і новинка Ніни Воскресенської, ким стати. Це є так звана абетка професій. Вона розпочинається досить цікавими словами. Ті професії хороші, що приносять користь і гроші. І тому з допомогою цієї новинки ми можемо вивчити різноманітні віршики, які присвячені різним професіям. Опановувати різні професії діткам допоможуть ще інші видання під назвою «Жанна грається у перукарку» та «Ліза грається у вчительку». Ці видання присвячені для дівчаток, і тому у них ми можемо знайти відповідні зображення та цікаві віршики. А от опанувати звичні чоловічі професії всім хлопчикам допоможуть теж схожі видання, які називаються «Трактор Петра», «Пожежна машина Леона» та «Екскаватор Артема». Багато дошкільнят мріють про навчання у школі, і тому відтепер навіть дошкільнята можуть відчути себе справжніми школярами завдяки таким виданням, як от, наприклад, видання «Будемо здоровими», підготовка дитини до школи. За допомогою цієї новинки можна розвинути у дітей поняття про здоров'я, про здоровий спосіб життя та про безпечну поведінку. А розвивати любов до української мови, пізнати її бездонні глибини діти відтепер можуть за посередництвом другої частини вже відомої цікавої граматики для допитливого Гнатика. У цій книжці запропоновані досить оригінальні та незвичні завдання з різних частин мови. У третьому класі на заняттях із читання педагоги та учні відтепер можуть використовувати видання під назвою «Пізнавальне читання». У ньому є цікаві тексти, і також вчителі можуть перевірити за допомогою цієї книги знання прочитаного тексту. Вірші на всякий лад та смак ми можемо відтепер знайти і у виданні, яке присвячене обом статтям. Тому ця книжка так і називається «Вірші хлоп'ячі та дівчачі». Поряд з цікавими та дотепними віршиками тут ми можемо ще знайти виліплені зображення. У скарбниці літератури існує вже видання, яке покликане вдосконалювати нашу християнську віру та розвивати у дітей розуміння християнської моралі. Назва цієї новинки «Від свята до свята» – це духовна скарбничка, у якій ми можемо знайти багато інформації з релігійного середовища та оригінальні завдання релігієзнавчого змісту. У 2014 році ми маємо нагоду глибше зануритися в таку героїчну та багату українську історію, і в цьому нам допоможе спеціалізоване видання «Календар-довідник. Рік української історії». У цій книзі ми можемо знайти багато інформації про визначні історичні події та про видатних українців. Опановувати музичне мистецтво у першому класі можна не лише за посередництвом різних робочих зошитів, але й також за посередництвом пісенного репертуару, який вміщений у фонохрестоматії, тому тут ми можемо розучувати мелодії, виконувати пісні під супровід фонограми мінус.
Цікаві пізнавальні та просвітницькі книги видатного українського астронома Івана Климишина ми можемо знайти і у тернопільських видавництвах. Так, у Тернополі з'явилося видання цього науковця під назвою «Основи календаря і Пасхалії». Тут ми можемо знайти стислий виклад основ календаря та дізнатися про суть календарної реформи 1582 року. А пізнати багато таємниць Всесвіту та дізнатися, яке місце займає Земля у навколишньому середовищі, ми можемо і за посередництвом книги Івана Климишина «Відкриття нашого Всесвіту». Багато інформації та поетичні твори, які присвячені темі українського голодомору, ми можемо знайти у виданні, яке називається «Голодомор 1932-1933 років в Україні». Це вивчення теми голодомору в Україні на уроках Суспільного гуманітарного циклу. Виявляється, що література покликана і долати різноманітні фізіологічні людські проблеми. Це доводить і видання під назвою «Велика книга здоров'я» лікаря Євдокименка. Павло Євдокименко – це відомий лікар-ревматолог, тому у цій книзі він радить, як можна лікувати захворювання спини та суглобів, розповідає про симптоми та діагностику, методи лікування. І тому ця книга буде цікава всім, котрі хочуть не лише вилікувати ці недуги, але й запобігати їхній появі. На літературному овиді України у 2013 році вже з'явилися перші світила. Приємно і відрадно, що серед них є і наш талановитий краянин, юний письменник Старобовлі Роман Чахарівський, котрий, незважаючи на свої 17 років, уже здобув один зі схилів літературного Олімпу. Адже запрезентував широкій читацькій аудиторії свою збірку свіжих і живих новел під назвою «Святі не вимовляють Р». Нині маючись вітати тебе, Романе, у Домі книги, як воно почуватися письменником у 17 років? Ось, ну що стосується моїх вражень, то я би їх поділив так на кілька етапів. Ось, а той такий найбільш такий пік оцих вражень, сама така експресія, оце все, це, напевно, було саме оте очікування книги. Тобто, коли я вже доходив до видавництва, я, по суті, розумів, що день є для мене знаменний, по суті, намагався якось десь запам'ятати дату, як воно є, коли воно відбулося. І оці всі враження я так намагався мотати на вус, оце все записувати на якусь таку внутрішню плівку, щоб все це... Ось, ну, це було таке відчуття, як, я не знаю, як так порівнювати, може гарно, може не гарно, як ось татусь йде до пологового будинку, там, з квітами, і вже там... Десь там дружині там рукою махаєш, ну от він в очікуванні добрих новин. І я такий довгий період був в очікуванні якраз тих добрих новин, і ті добрі новини таки прийшли, чому я дуже радий. Ось ти взяв в руки свою книгу. Які емоції тоді у тебе були? Емоції. По-перше, це був період, емоції зашкалювали, це однозначно. По-друге, це був такий момент, коли все зупиняється. Коли в центрі книга, а довкола неї все обертається, тобто така окрема система. І це була така ейфорія, це було щось неймовірне. Ну, по-перше, це перша книга. Ось. І я не знаю, як буде далі, і я не впевнений, що моя наступна книга буде для мене такою, тому що перша – це є перша, як будь-що перша. Книга «Первісток». Так. Як на мене, назва твоєї збірки новел досить смілива. Звідки вона з'явилася і чому ж святі не вимовляють літеру «Р»? Ось, по суті, якщо говоримо за книгу, так в загальному важко говорити, адже новел 20 і десь буває, можливо, одна заперечує іншу, такі моменти бувають, тобто переплітаються вони не завжди, хоча моментами це буває. Ну, я б сказав, що книга – це і про пріоритети, як воно жити, це не якісь інструкції, якесь моралізаторство, але щось таке в тому дусі. Отже, святі не вимовляють «Р». Маленькі діти народжуються, і частенько буває, що їх водять до логопеда, в них проблеми. Тобто, крім того, от таке ще. Маленьких дітей кажуть, що це є ангелики. Тобто, бути святим означає не вимовляти «Р». Тобто, бути святим – бути як дитина. Це ми і з Біблії знаємо. Тобто, бути простим, бути святим – не вимовляти «Р». Оце є, власне, заклик. І десь так звідти, напевно, взялася назва, це є одна з новел. Якщо я говорю, як правило, за новели, тому я найчастіше чомусь згадую свою першу новелу. Я якийсь час в монастирі там пробував, і так, ну це, власне, була перша новела. Напевно, і не дивно, чому я про неї так от завжди намагаюся якось акцентувати, вказати на те. Ну це і новела «Сиділо 15-ро».
це таке, що ну порадив би читачу, напевно, найперше, щоб він взявся. Звідки ти черпав теми та проблематику до своїх творів і описані герої? Реальні чи вигадані? Якби я зараз сказав, що я там десь черпав життя і так далі, то, по-перше, важко мені повірити, тому що 17 років, життя моє таке скромне, по-перше, так, черпав. Я трошки намагався йти на якісь такі письменницькі експерименти, от я вже згадував за монастир. Це не означає, що я тебе себе заставляв, що я щось там, не дай Боже, вживав чи тому подібне, так. Але я намагався якось себе форсувати, якось пришвидшувати. Це була така інтенсифікація. У тебе вже багато позитивних відгуків, зокрема від відомих українських митців. Наприклад, відгуки вже були від Ірини Карпи, від Сашка Лірника, від Андрія Любки та багатьох інших. А як твою книжку сприйняли звичайні читачі, наприклад, твої друзі, родичі, знайомі? Ну, мої друзі, родичі, знайомі, це були одними з перших моїх і таких, ну так скажімо, рецензентів, ну більше критиків, ну читачів, так, це були мої перші читачі. Вони сприймали як добре, кажуть, добре, гарно, і найбільше, що мені подобалось, це оте, пиши ще, тобто це найкраще. Це, напевно, найпростіше, найкраще, не ж там казати, що це хто знати що, то це класно, то ти що, то це взагалі, сказати, пиши. Які є типи людей, які є характери у твоїх новелах? В цьому плані я намагався досягнути такого, ну, щоб діапазон був якнайширшим таким. Тобто там можна зустріти не тільки типу людей, а й типи тварин, там тварини, ось в новелі «Лист несправедливішому собаці», там собака стає депутатом, ну і тому подібне, там в новелі «Цивілізація», там ну, є таких багато моментів. І вони йдуть дуже, навіть, можливо, символічно, можливо, воно так заголосно звучить, але тут це для мене були моменти такі важливі. Ну і наступні типи людей. Як найрізноманітніші. Тобто це від малесеньких дітей, від дівчаток з голубими оченятами, в рожевих сарафанчиках, які не вимовляють «р», так, і закінчуючи старими такими дядьками, які, напевно, за свій час багато зрозуміли, можливо, запізно зрозуміли. Я взагалі захоплююся людьми, які зрозуміли. Оце такий от у мене, ти бачиш, люди, які зрозуміли. Найчастіше чомусь буває, от ті люди, яких я зустрічаю, люди, які зрозуміли запізно, зрозуміли втративши. Ось, люди, які дуже швидко жили, є таке, для мене це поняття таке дуже серйозне, так? Жити швидко, як там, жити швидко, померти молодим, як то кажеться, так? Люди, які жили швидко, є люди, які живуть швидко, і це є для них отою запорукою успіху, так? Вони вже, можливо, в якихось 30 років є дуже успішними. А є, які живуть швидко, і дуже багато помилок молодості в них оцих, власне. І десь в якийсь такий момент їх зустрічаєш в маршрутках найчастіше. Ось, і такими людьми захоплюватися варто. Я вже також знаю, що ти плануєш далі продовжити свою літературну творчість у написанні таких уже більш складних жанрів, зокрема навіть і роману. Чи це правда? Так, я себе трошки вирішив так вирости в жанрі. Якось себе пробувати. Поки що я б не сказав, що є якісь успіхи, тому що важко говорити за якісь успіхи, особливо ну, в тій ситуації, яка в мене є. З другої сторони розумію, що зараз потрібно робити таку паузу. А крім літератури, які у тебе ще є плани на подальше життя? Ну, найперше, треба поступити. Можливо, я про то не дуже думаю, але мені то мама постійно вче поступити, ЗНО здати. Ну, справді, каже, я так собі, так наскільки я розумію, що професії письменник в Україні, можливо, немає, можливо, їй просто важко десь знайти ту професію таку. Вакансії мало, скажімо так. Тому є сторона буденна, і я від неї не втечу. Ось тому думаю трошки зараз за вступ, це буде щось таке, що мені до вподоби, можливо, філологія, журналістика, щось в такому плані, тому що до точних наук мене не запряжеш, так що таке. Ну що ж, дякую тобі за розмову, бажаю тобі наступних літературних здобутків, також натхнення і успішного втілення своїх творчих мрій та задумів.
А всіх наших глядачів, особливо тих, котрі цікавляться малою прозою та хочуть отримати свіжі враження, запрошую до ближчого знайомства зі збіркою новел Романа Чехарівського «Світліни вимовляють Ри». Щастя вам і добра! До наступної зустрічі в Домі книги. Партнер програми – видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.